Ідея насправді виникає завжди поступово. Ну, тобто, ти, коли працюєш над кожним проєктом, думаєш, а не було б, було б непогано зробити те або втілити це в життя. І так часом, коли працюєш особливо в сфері громадських приміщень, да, ти намагаєшся там вигадати дуже багато предметів, які би створювали вау-ефект. Да? Ну, це там, наприклад, освітлення, декор, якась цікава графіка. І коли вже з професійною діяльністю накопичується один, другий, третій проєкт, тоді ти на все оглядаєшся і думаєш, а як би оформити це окремою якоюсь або діяльністю, або окремим проєктом. І, не знаю, цього року сталося у мене якийсь такий внутрішній інсайт, да? І захотілося насправді все, що роблю, да, в дизайну інтер'єрів підсумувати таким або зібрати в рамках одного проєкту. Це Bogilio Project. Коли виникає ідея на створення якогось предмету, да, ти дивишся на потребу, навіщо він тобі, да, яку він функцію буде виконувати або яку роль в інтер'єрі. В основному зараз ми працюємо на створення предметів, які проявляють характер в інтер'єрі. Тобто це і функція одночасно, але і одночасно речі, які, наприклад, мають уже свою стилістику, да, не подібну якби на інших. Я просто прям кожного дня собі думаю, блін, як класно, що, що люди знайомлять людей. Дякую ще раз, Саша. Привіт. І що знайшовся в житті Діма, бо дуже багато було до того спроб насправді якось не те, що зайнятися виробництвом, а просто на якомусь етапі комунікації. От в мене є така ідея, давай ми будемо щось робити разом. Багато спроб колаборацій. Ця якось, ну я не знаю, Діма, це успішна колаборація, співпраця? Час покаже, так. Мені здається, що ми не спорили насправді. Ми спорили. Один раз ми просто в розмові про релігію, але це ми да, говорили, що про політику, про релігію ми не говоримо на виробництві. А в основному ні. Бо у нас коли є... стає нудно, да. Коли стає нудно. У нас чітке розподілення обов'язків, хто чим займається. І це як, знаєш, як організм, який, Діма, такий, знаєш, думає, яке в нас розподілення обов'язків. Хтось не влазить, я там не завжди влажу в його процес, він не влазить в мій процес. І ми просто такі, знаєш, кожен займається своїм з поставленими задачами. Да, да? І Ганка навіть буває не знає, як там робиться це все діло. Да, ну от, бо він насправді геніальний технолог, я можу тебе так назвати геніальним технологом? Якщо нам можеш треба... вище брати. Вище брати? Чуть-чуть вище. Значить, ти пан геніальний технолог. Наприклад, він, Діма може вигадувати, і він вигадує обладнання сам. Наприклад, якщо йому треба стійки, вертушки, оці всі речі, він такий надзвичайно скрупульозний до того, до техніки виробництва. Знаєш, як зазвичай ти приходиш, ну як зазвичай, не буду ображати всі виробництві заводи, але ти приходиш і там в майстерні брудно, да? Ну там прям дуже неохайно. Запрошую до нас подивитися в шухляди, у нас там дуже все чисто, все. Це такий от чітка розстановка інструментів. Не хочеться говорити ні про мету, ні про місію. Це, знаєш, такий задум. Задум внутрішній. Але як получиться, це судити не нам, да? Бо ми, якби, в принципі, ми можемо бачити якийсь фідбек людей, як вони реагують. І чи вдається нам втілити задуману ідею. Ми хочемо матеріали дуже звичні, да? Там той самий гіпс, тканина, дерево, метал, досліджувати їхні інші там властивості, да? А природні, наприклад, якщо це метал, то це якась корозія. Наразі, так як ми молодий проєкт, да, то у нас тільки два майданчики для реалізації. Ми продаємося... Я думаю, більше. Ну, якщо вважати інтернет, да, то більше. Але в основному, по факту, в магазинах ми в двох локаціях. Да? Це... Один найбільший, да? Один найбільший. Це на Хрещатику, да, магазин всі свої. Вони збирають всі українські бренди, які саме, да, виготовлені в Україні. І другий – це співпраця з магазином і з таким проєктом «Щось цікаве» і «Галузка Глаз» львів'яни. Рівне цим дуже зручне місце насправді, що тут все знаходиться поряд,
ти можеш там за 15 хвилин бути на в одній майстерні, яка займається металом, через дорогу в тебе будівельний магазин, де ти закуповуєш матеріали, потім ти повертаєшся в майстерню і живеш ти теж через 10 хвилин там через дорогу. І цим таке розташування взагалі майстерень, і от це особливість Рівного, насправді, кого не питаю, всім ця от особливість Рівного подобається, що воно компактне. Допомагає нам швидко, ну я не знаю, наскільки це швидко, да? Але в моєму розумінні це швидко налагоджувати там якийсь процес, розробку, бо це там додаткова наша діяльність, не основна. Да? То в цьому плані Рівне нам дуже вигідне, що воно комфортне і маленьке.